Ми не є членом Альянсу, відповідно, ми не можемо розраховувати на гарантії, які розширюються на інших членів, відповідно до статті 5. Ми маємо розуміти цю реальність, але це зовсім не означає, що Альянс ніяк не може підтримати Україну і нічого не може для нас зробити. Якраз навпаки, в Альянсі дуже потужна платформа для інших країн-членів. Майже повністю членство в НАТО і в ЄС, за рідким виключенням, дублюється. Тобто ті самі країни, умовно обговорюючи санкції на рівні ЄС, можуть досягати консенсусу і погоджувати певні елементи на платформі НАТО. НАТО може так само стимулювати двосторонню співпрацю по військовій лінії, для того, щоб на рівні двосторонньому тоді, відповідно, Україна могла б отримувати, наприклад, зброю або інші засоби для збільшення свого військового потенціалу. Як показав досвід минулих років і нашого протистояння з Російською Федерацією, ми набагато сильніші, ніхто ж міг собі уявити. І це абсолютна правда, яку я не приховую тут в штаб-квартирі, що в Україні немає паніки, у нас немає розпачу і відчуття безнадії. Навпаки, Збройні Сили України показали за ці роки, що ми можемо дати гідну відсіч російському агресору. І те, що ми маємо зараз потужну армію, яка нараховує 250 тисяч людей, і що важливо теж, ми маємо відповідний резерв людей, які пройшли через АТО, от якраз це та запорука нашої стабільності, на яку ми можемо розраховувати. А от західні партнери можуть нам допомогти в тому, щоб ми збільшили ефективність цього захисту.